після хвороби виникають і антитіла, і Т-клітина пам'ять, і це все в комплексі добре захищає переважну більшість людей, хто перехворів. Тому важко порівнювати. Тобто дивитись, яка у вас імунна пам'ять після хвороби, наскільки вона ефективна, і яка вона сформується після щеплення. Після хвороби, як правило, формується більш глибока і багато ешелонована імунний захист на різні антигени, на різні варіанти. Вона має перехрест з родичами цих коронавірусів. Щеплення формує більш точечну відповідь саме до цього антигену, саме до цього спайк-протеїну. І тому люди, які отримали пам'ять щепленням, імовірність того, що в них не буде перехресту на дальніх родичів цього коронавірусу, висока. Але це, знову таки, це треба досліджувати. Наприклад, за рівнями антитіл, я вже маю інформацію, що пфайзерські препарати дають на порядки вищі рівні антитіл саме проти цього білку, спайк-протеїну, ніж люди, хто перехворів. Але люди, хто перехворів, мають більш ґрунтовну відповідь на нуклеокапсидні антигени. Вони мають набагато більше клонів Т-клітин. Тому імовірність кого захворіти вище, ми ще поки не знаємо. Ми знову таки ми дізнаємося це за півроку-рік, якщо ця коронавірусна епідемія ще не зійде на нівець.